Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про День ідей, який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії – директор програмного розвитку «Аспан» Інституту Київ Денис Полтавець. Вітаю вас. Доброго ранку. Пане Денисе, ви вперше приїхали у Дніпро із Днем ідей. Чому? Ми приїхали в Дніпро, тому що це, по-перше, один з центрів визначальних для українського суспільства станом на сьогодні. І, по-друге, тому що Аспен Інститут Київ давно і успішно працює з дніпрянами. І у нас тут є вже така достатньо потужна спільнота наших випускників і учасників наших програм і семінарів. І, по-третє, тому що в цьому році ми, на жаль, не змогли з міркувань безпеки провести фестиваль ідей повноцінний, як ми це зазвичай робили вже протягом останніх 5 років. І тому ми вирішили, що ми проведемо такі окремі заходи в кількох містах України. Зокрема, тобто не лише Дніпро, так? Не лише Дніпро, а які ще міста? Ми провели такий захід в Острозі, це на Рівненщині, і плануємо ще відвідати кілька міст. От ви говорите, що в різних сферах Аспен співпрацює з дніпрянами. Які це сфери? Це досить різні сфери. І якщо говорити про Аспен Інститут, то Аспен Інститут Київ – це організація, яка взагалі працює з лідерами нашого суспільства в широкому сенсі цього слова. Тобто це не тільки керівники, такі буквально, але це також і провідні журналісти, це також і літератори, і митці, і вчені. Тобто це всі ті, хто визначає і втілює порядок денний, скажімо так, в різних сферах. І в Дніпрі у нас теж достатньо різноманітна і достатньо потужна спільнота. Так. Хочеться дізнатись більше, як виникла сама ідея створення такого заходу? Я вже казав, що ми розпочали впровадження такого фестивалю ідей у 2017 році разом з Impact Hub Одеса. Це така організація, яка, скажімо так, займається підтримкою і розвитком такого соціально орієнтованого бізнесу і взагалі таких соціально орієнтованих проєктів різного типу. Дуже споріднено з нами, насправді. І протягом 5 років ми проводили фестиваль. Фестиваль в Одесі – це був захід, в якому брали участь там близько кількох тисяч людей. Тобто це відкрита платформа, на якій відбувалося багато-багато різних подій. І його основна мета була, власне, створити такий відкритий простір для того, щоб представники різних регіонів, різних професій, різних секторів могли обмінятися між собою, власне, ідеями. Тому що ідеї визначають, скажімо, практику, так? І коли ми говоримо про ідеї, ми говоримо не про фантазії, ми говоримо радше про щось таке, щось таке, що може бути втілено або вже втілюється, що може бути масштабовано, що може бути перенесено на якийсь інший ґрунт або в іншу сферу і так далі, і так далі. І фестиваль ідей – це був масштабний захід, тобто у нас було там близько півтори-дві сотні спікерів, півтори сотні різних подій, і все це проходило дуже інтенсивно, і було багато учасників. І не один день, як я розумію, так це тривало? Це тривало повних 2 дні, тобто 2,5, там, може 3 дні, залежить від рок від року це змінювалось. І цей захід ми хотіли просто підтримати цей дух, зважаючи на те, що зараз не той час, коли можна проводити, зокрема в Одесі, наприклад, такого масштабу заходи. Але ми власне планували так, щоб зберегти цю основну таку, знаєте, атмосферу, так що є певний простір, де можна обмінятися ідеями, де можна зібратися, де можна започаткувати, можливо, якісь нові ініціативи, про щось подумати, почути щось нове і від носіїв, так би мовити, знання і конкретних якихось ідей. І тому ми вирішили, що в цьому році ми проведемо таких кілька заходів, які нагадують, але, звичайно, не є фестивалем, але нагадують його в своїй такій серцевині.
Ну так, і значущість цього заходу дійсно є. В якому саме форматі у Дніпрі проходитиме цей захід і саме яка мета у нашому регіоні, в нашому місті? Ми будемо проводити цей захід в досить такому закритому форматі, але буде доступна онлайн-трансляція, і кожен може на неї подивитися і почути, про що буде йти мова на YouTube-каналі фестивалю ідей. І в Дніпрі, зокрема, ми зосередимося на двох таких важливих темах. Перша тема – це аспекти стратегічної безпеки. Тобто, яким чином ми можемо орієнтуватися зараз, як нам досягти такої стабільної безпеки, що для цього потрібно. І друге питання, яке ми теж хотіли би підняти, це як залучити і об'єднати зусилля різних секторів суспільства задля розвитку Дніпра як міста, Дніпропетровського регіону, для того, щоб, ну, скажімо, таку певну синергію визначити, і як її можна досягти, як її можна інституціалізувати. Да? Тобто, як зробити ці зусилля не однократними, а якимись стабільними. Тобто, це будуть дві осіві теми, і різні інші питання теж будуть підніматися. Це будуть у виді певних дискусій? Так, це дискусійні панелі, це бесіди зі спікерами, це коментарі від аудиторії, запитання від аудиторії. Тобто, це такий дуже інтерактивний формат. Пане Денисе, чому саме зараз важливо обговорювати ці теми для суспільства, зазначте? Ці теми зараз важливо обговорювати, я думаю, з кількох причин. По-перше, я думаю, що нам дуже зараз важливо підтримувати певну зв'язаність різних регіонів, різних міст України, різних спільнот між собою, тому що, звичайно, війна, вона завдає в цьому сенсі шкоди. Тобто вона нас в певному сенсі роз'єднує. Не тому, що ми не беремо участі і не прагнемо перемоги, а тому що надто велике навантаження. Тобто ми зосереджуємося на якихось своїх аспектах, на своїй рутині, і тому ми вважаємо, що дуже важливо якраз підтримати оцю зв'язок так, між єдність між різними людьми, секторами, містами і так далі. Друге, звичайно, чому це важливо, це тому, що важливо зараз говорити про майбутнє. Тобто, якщо у нас не буде картини майбутнього, то відповідно ми поступово починаємо втрачати розуміння, навіщо і заради чого взагалі всі ці турботи і проблеми ми маємо терпіти, нести, так би мовити, цей тягар. Тому розуміння майбутнього, воно є надзвичайно важливим. Ми не хочемо, щоб це було майбутнє якесь таке, знаєте, як мрія чи фантазія. Ми би хотіли говорити про реальні речі, про те, що досяжне, і що потребує, звичайно, зусиль з одного боку, але і є реалістичним в тому сенсі, що цього можна досягти цими зусиллями. Тому це також важливий аспект. І третє, звичайно, ми хотіли би, щоб якийсь ширший загал теж долучився, і мав можливість принаймні послухати і побачити, і почути, як уявляються там різні конкретні аспекти тої ж таки стратегічної безпеки, так, щоб зрозуміти, що у нас не тільки у нас є там певні, такі абстрактні мрії, а що є конкретні плани, що є конкретні люди, які ці плани втілюють в життя, готові долучатися до реалізації певних дій, і так далі. Хто виступить експертом саме на Дні ідей у Дніпрі? В Дніпрі спікерами у нас будуть Олександр Камишин, у нас буде Павло Казарін, у нас буде Лана Зеркаль, у нас буде Юлія Піщинська, це директорка музею історичного, у нас буде Шмуель Камінецький і Борис Марков. Тобто це наші спікери, але так-то загалом там буде достатньо велика аудиторія, і ми сподіваємося, що і інші також долучаться до обговорення цих тем.
Учасниками хто буде? Якісь реєстрації певні проходили, чи як вони ставали учасниками цього заходу? Так, була певна реєстрація, тобто це захід такий за запрошеннями, тобто ну, учасники – це, скажімо, представники бізнес-спільноти, культурні діячі Дніпропетровщини, науковці. Тобто, ну, з влади буде. Міста хтось буде? Можливо, ми на це сподіваємося. Ви запрошували? Зрозуміло. Що може стати головним результатом цього дня і де саме у Дніпрі? На що ви розраховуєте? Ну, якби за визначенням, це в певному сенсі майданчик. Так? Тобто, звичайно, наше таке велике очікування, що цей майданчик, він продовжить своє існування. Тому що тут, якби, значущість як і фестивалю ідей, так і днів ідей не в тому, щоб досягти якогось конкретного результату там за півдня чи там за два дні. Так? Тобто ясно, що це нереалістичні очікування, а тут важливо, щоб цей майданчик був створений і потім існував в такому форматі, де власне люди в такій безпечній і довірливій атмосфері могли би дійсно обмінятися ідеями. Тому що ідеї, ну, це така складна річ. Так? Тобто ти не можеш якби обмінюватися ідеями в ситуації, де є недовіра, де є якась, знаєте, конкурентність, там ворожнеча, можливо, навіть, чи там протистояння якесь. Це так ідеї не можуть прорости. Для них потрібна, так сказати, певна така специфічна атмосфера. От. І ми сподіваємося, що цей майданчик, він якби буде започаткований сьогодні і потім продовжить своє існування. І ми, звичайно, теж з свого боку будемо його підтримувати в тій мірі, в якій це буде можливо. Ви зазначили про те, що запрошуєте і хочете ж долучити якомога більше учасників. Коли саме, як вони можуть долучитись? Ну, сьогодні вони можуть долучитись, от, власне, якби переглядаючи онлайн цю подію. От. А так-то загалом, я думаю, що в майбутньому, коли ситуація безпекова стане кращою, то це буде публічний захід, от, власне, який може відвідувати кожен бажаючий. Десь про анонси цих заходів люди можуть дізнатись? Про анонси можуть дізнатися, звичайно, я думаю, що можна набрати в інтернеті день ідей, онлайн-трансляція і все це побачити. В анонсі зазначено, що експерти та лідери різних сфер обговорять стратегічну безпеку та розвиток міста. Відкрийте, будь ласка, шпаринку, що саме там може бути запропоновано? Можливо, ви вже спілкувались, комунікували з експертами і вже знаєте, що приблизно можуть говорити. Так, ми, звичайно, комунікували, але що наші спікери будуть говорити, це завжди, ну, якби в певному сенсі несподіванка. Тому що ми, і це принцип фестивалю ідей, що ми обговорюємо лише якісь загальні рамкові теми. Так, а от, власне, конкретика, вона і проявляється в, ну, скажімо так, от вільній такій бесіді, так? Тому що основний формат як фестивалю ідей, так і днів ідей – це бесіда. Тобто це не презентація, це не лекція, це не промова, а це, от, власне, бесіда модерована, в якій ми якраз і намагаємося з'ясувати оці от тонкощі, від яких і залежить потім, ну, власне, реальність впровадження того чи іншого проєкту, чи реалізації тієї чи іншої ідеї. Тому, звичайно, ми будемо говорити про економіку, про, власне, стратегічні пріоритети в економічному розвитку, тому що, ну, звичайно, від економіки залежить, в принципі, безпекова ситуація напряму. От, ми будемо говорити про певні соціальні явища, з якими ми зіткнулися під час війни, які є новими для українського суспільства, вони народжують виклики, на які треба реагувати. Ми будемо говорити про енергетику, про енергетичну безпеку. Ну, тобто це такі якби основні складові, я думаю, всі розуміють, що саме від цього залежить, як взагалі ми будемо проходити ці випробування. Скільки триватиме фестиваль ідей в Дніпрі?
Ні, день і день буде. Він триватиме півдня всього, от, тому це такий відносно невеликий захід, але тим не менше, я ж кажу, що наші сподівання в тому, що це буде повторюватися. І ми би хотіли, щоб започаткована сьогодні ця ініціатива, вона стала такою більш-менш стабільною. Так? Тобто повторюватись може і частіше, ніж один раз на рік, правильно я розумію? Це буде залежати лише від можливостей і, скажімо, запиту на такого роду події. Пане Денисе, що далі? От ви почуєте там сотні, можливо, ідей, так? Як буде їх втілення, можливо? Чи це командно, чи це якось реалізовувати далі? Що будете і як? Ну, я тоді іще раз повернуся до початку. Ми працюємо з лідерами. От, і, тобто лідери – це не просто, я ж кажу, призначені керівники. Так? Тобто лідер – це людина, яка веде за собою, яка, власне, і є якби, цим от, ну, таким, знаєте, якби, передаточним звеном, якщо так можна, так передаточною ланкою, так, між якоюсь інтелектуальною моделлю, там, ідеями, певними такими планами, стратегіями і, власне, їх реалізацією. От, тому ми не ставимо перед собою мети там, створити робочі групи, які значить, будуть реалізовувати там, той чи інший проєкт. Ми ставимо перед собою мету, ну, якщо хочете запліднити лідерів з різних сфер, певними ідеями і відкрити для них от, якби, нові простори. От, як вони будуть це реалізовувати, це інше окреме питання. От, тобто Aspen Інститут Київ – це організація, яка, ну, тобто у нас є програми, які там безпосередньо займаються також і конкретними проектами, наприклад, там, в сфері кібербезпеки і так далі. От, але якраз цей захід, він скоріше такий, знаєте, якби пошуковий. Да? Тобто це якби, відкриття нових горизонтів. І от ми сподіваємося, що нові горизонти будуть відкриті. Але ж для себе все одно можна як експерту зрозуміти, що ось ця озвучена ідея найближчим часом точно втілиться в життя, і ця людина зможе це зробити. Так, ну, власне, ми будемо говорити про ті ідеї, які вже втілюються в життя. Так, тобто сподіваючись на те, що наш захід допоможе їх масштабуванню, давайте так скажемо. От, тому тут не йдеться про те, що там, наприклад, в Україні, звичайно, є там певна енергетична стратегія, скажімо так, або економічна стратегія. Да? Але тут питання ж не в тому, що чи є вона, чи немає. Питання в тому, чи наскільки ми її розуміємо, от, і наскільки ми готові долучитися до її реалізації. От, власне, про це і буде йти мова. Чи плануєте надалі створювати фестиваль ідей? От ви зазначили кілька міст, так, можливо, ще масштабувати ці події. І що очікуєте взагалі в майбутньому від подібних заходів? Ну, звичайно, ми б хотіли і мріємо про той час, коли ми зможемо повернутися до повномасштабного фестивалю, тому що це дійсно, ну, як на мене, це такий чудовий і прекрасний захід з дуже такою приємною атмосферою саме для якогось інтелектуального пошуку. От, і дуже сподіваємося, що безпекова ситуація дозволить нам це зробити в якомусь ближчому майбутньому. От. І щодо масштабування, ну, звичайно, це хороший план і хороший розвиток цього проєкту, тому ми будемо використовувати всі можливості для того, щоб, скажімо, більше міст долучалося до такого типу подій, щоб більше людей могли теж долучитися. І, в принципі, це наша давнішня стратегія. От, і ми будемо продовжувати це робити, незважаючи ні на які обставини, виходячи з тих реалій, які є в країні сьогодні, завтра і післязавтра. Всі українці вірять і сподіваються на найближчу, найшвидшу перемогу. Чи є у вас в планах, можливо, подібні заходи, які можуть спрогнозувати там фестиваль ідей після відродження країни для втілення всіх стратегій розвитку України після перемоги? Ну, я думаю, що вони, звичайно, є. Тобто це не те, щоб плани, да? Це скоріше наміри і очікування. Тому що перемога – це досить така складна річ. От, я думаю, що для нас, ну, Aspen Інститут Київ – це якби не військова організація, звичайно. І ми до цієї теми якби відношення маємо таке опосередковане лише як громадяни. А от
тема відродження, вона така комплексна, що дійсно тут буде величезний простір для таких організацій, як наша. Тому що ми вважаємо, що саме діалог лідерів – це і є той, як би сказати, інструмент або той засіб, який дозволить нам зробити це відродження комплексним. Тому що ну, нам доведеться відроджувати практично все. Так, тобто, так. Починаючи від культурного життя, економіки, енергетики, сільського господарства, і безпеки, і так далі, і так далі, і так далі. От, і в цьому сенсі, власне, якась от постійна комунікація між лідерами різних секторів, вона і буде запорукою успіху цього процесу і його ефективності. І добре, що такі лідери у нас є, на них тримаються зараз як економічний фронт, так і майбутнє України. Дякую вам за це. Нагадую, ми сьогодні говорили про День ідей, який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії був директор програмного розвитку Aspen Інститут Київ Денис Полтавець. Дякую, що завітали на ефір. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».